значить, друзі, пробіглися ми. Отут по праву сторону, сюди в один слід. Тут вже в два сліда пройшов. Получається отака картинка. Все перемульчоване. Бур'ян перебитий, в принципі, повинно приоратися легенько. Ще хорошим плугом, якби виворати, плановим придбати. Тут в один слід. Ну, в общем, краще ходити у два сліда. Ходили третьою передачею, а не другою. Кукурузу другою знаю. Минулий рік, позаминулий. Ось тут ось кукурузка. Теж. Це в один слід. У другий слід воно його підбере і доб'є все остальне. Значить, теж перебиває. Ну, більш-менш непогано. Ну, якби, звісно, не дополнительне охлаждення, то, понятно, третьою б ми не ходили. Бо він гріється. Вентилятор ось уже охладив. Значить, нормально виходить. Пізніше знімемо відео про кукурузу, як ми кукурузу. Ну, як буде, де, якщо комбайном змолотим, то вже, звісно, так не буде. Ну, ось все, наглядно, видно. Тут кукуруза була. Перебиваємо по барабану. Кукуруза. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому було корисне відео, запитуйте в коментарях, кого що цікавить. Отака ось площа у нас вийшла. Будемо записувати інші відео. Можна перейти на канал, подивитися, там багато цікавого вже є. Будемо щось нове додавати, так що підписуйтесь. Дякую за перегляд, до побачення.